Зброя, наркотики та великі суми готівкою. Спецоперацію із затримання наркоторговців провели силовики на Закарпатті. Кількамісячна робота, понад два десятки обшуків. І як результат – 2 з 6 в СІЗО. Але про це трохи згодом. Відомо, що бандити торгували метамфетаміном та канабісом. Свій товар збували як в області, так і за межами Закарпаття, а от постачали наркотики з-за кордону. В ході проведення спеціальних заходів були затримані члени злочинної організованої групи, яка налагодила поставки з Угорщини та збут метамфетаміну. Практично одразу фігурантам справи правоохоронці повідомили про підозру, а суд обрав їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Щоправда, з можливістю вийти під заставу. На всіх 6 членів угрупування – це 4,5 мільйони гривень. Для одного з них сума застави – понад 900 тисяч гривень. І тут починається найцікавіше. 5 із затриманих оскаржили рішення першої інстанції. Спочатку суд розглядав апеляцію організатора. Він вже був судимий за аналогічний злочин. Сторона захисту просила домашній ніж арешт. Такий, щоб забезпечував всі ці заходи кримінального провадження, тому що лікарі ходили би до нього додому, або він до лікарів і приймав би ліки і з тою ногою, тому що вже збиралися робити операцію. За її словами, істотних доказів причетності підзахисного немає, а сплатити майже мільйон застави родини не має змоги. Було порушено право на захист з самого моменту затримання. Якби це було доведено, що мій підзахисник передав якісь пакети із якоїсь речовиною, наркотичною чи схожою на наркотичні препарати, це було б зафіксовано. Зрештою, суд залишає ухвалу першої інстанції без змін. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника адвоката Герасимова Тараса Сидоренка Горвата Івана Дубовича залишити без задоволення. Вже наступного дня Закарпатський апеляційний суд розглядає інші 4 клопотання, сума застави для яких сягала від 500 тисяч гривень. Суд підтримав позов захисту і значно зменшив заставу. Суми сягають не більше 300 тисяч. А для однієї фігурантки взагалі смішні гроші – 153 тисячі. Гроші вони сплатили вже наступного дня. Суддя пояснює, правоохоронці не навели аргументів, які б слугували обтяжуючими обставинами. Наш погляд, вона була визначена надмірно високою, явно непомірною для підозрю, для одного і другого підозрюваного. А сенс застави якраз тому і полягає, щоб людина дочекалася суда над собою, все-таки не в умовах слідчого ізолятора, ізоляції від суспільства, а в більш-менш звичних для себе умовах. Буквально за 3 місяці з солідною партією метамфетаміну попався 27-річний Мукачевець. Ще один пакет, в якому знаходиться речовина білого кольору. Як згодом з'ясувалося, він ніхто інший, як син затриманого раніше організатора групування, про яке ми вже згадували. 2 кілограми метамфетаміну вартістю понад 2 мільйона гривень знайшли в легковику Закарпаття. Саме тому, щоб уникнути відповідальності, чоловік намагався втекти. Підставою для зупинки молодика стало порушення ним правил дорожнього руху. Вже під час втечі скоїв 2 ДТП. Наздогнати горе-водія вдалося за кілька кілометрів від місця події. На вимогу про зупинку він не відреагував, натомість пришвидшився і продовжив рух, тобто почав тікати. Наздогнали чоловіка близько за 2 кілометри від стаціонарного посту, його зупинили вже на ґрунтовій дорозі, яка вела до лісу. Затриманому одразу ж повідомили про підозру в незаконному зберіганні наркотиків з метою збуту в особливо великих розмірах, а суд взявся обирати міру запобіжного заходу. Я ніякого злочину не скоїв і прошу пустити по домашній арешт. Хоча б до вияснення. Прокуратура просить тримання під вартою без можливості внести заставу. Адвокат підозрюваного заперечує. Продовжує вчиняти свої злочини. Враховуючи той факт, що він на законну вимогу працівників поліції відмовився зупинятися, це говорить про те, що він може прийняти таке рішення і орган обвинувачення врахує так, що він і буде таке рішення приймати, і буде ухилятися. Враховуючи і характеристику, і інші обставини, є можливість застосувати більш м'який запобіжний захід. А саме, можна навіть застосувати цілодобовий домашній арешт.
Суддя йде в нарадчу кімнату. Вже за кілька хвилин оголошує рішення. Підозрюваного вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 60 днів, а саме до 5 серпня 2019 року визначити заставу достатньо для забезпечення виконання підозрюваного покладено на нього обов'язків, передбачених цим кодексом в розмірі 1000 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1 921 000 гривень. У поліції кажуть, що призначення застави значно нижчої від колосальних заробітків з наркоторгівлі, зводить на нівець всю їхню роботу. Співробітники фіксують, що злочинці з дому продовжують приторговувати білим порошком, та ще й свідки починають сумніватися, чи взагалі варто свідчити проти підозрюваних. Я 8 років працював в департаменті протидії наркозлочинності. Я не бачив ні одного наркозбутчика, який за ці 8 років, який припинив свою діяльність. Найбільше, що бояться наркозбутчики, це коли ми будемо забирати, а ми будемо забирати то майно, яке вони нажили шляхом біди на інших людях. Натомість у Закарпатському апеляційному суді пояснюють, що четверо з банди наркоторгівців сплатили заставу і поки не порушували умов. Ганна Фазикош додає, при визначенні застави враховують роль людини в злочині, її майновий стан, процесуальну поведінку та ймовірність впливу на свідків. Не менш важливими є аргументи сторони обвинувачення. Ми не можемо сказати, не потрібно визначати таку заставу, яку не внесе особа. Навпаки, в кодексі, в законодавстві передбачено, що тягар має бути помірний. Ми не прив'язуємо це, чи може тільки ця особа чи ні фізично сплатити. Це не самий головний аргумент. Якщо сказати, що ці особи можуть впливати на свідків, ну, треба докази. Можливо, вони вже впливали. Якщо вони вже впливали. Правоохоронці ж різко заперечують. Наркоторговці майно реєструють на родичів, а самі переважно безробітні. Тож єдиним прибутком залишається продаж психотропів. Торгівля наркотиками є їхнє, найімовірніше основне джерело прибутку. Доцільно враховувати морально-етичну сторону даного злочину. Тобто, з однієї сторони права людини будуть обмежені, але з іншої сторони треба враховувати ту шкоду, яку вони заподіють іншим особам, коли будуть звільнені під заставу і далі продовжать займатися цим же самим злочинним промислом. Торік з обігу поліція вилучила 50 кілограм канабізу, 30 грам метамфетаміну, 2000 стебел коноплі. За 5 місяців поточного року полісмени затримали 12 наркоторговців, четверо в СІЗО. В області немає міста, де б наркотики не продавали. Поліцейські запевняють, що проводять лекції школярами та студентами, щоб попередити наркоманію. Але тільки зміни на законодавчому рівні – найкращий метод боротьби з обігом наркотиків. На думку прокуратури, в даному випадку доцільним є внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу в частині надання суду права не обирати заставу підозрюваним у збуті наркотичних речовин.